Так, всім доброго дня. Давно не було відео. Сьогодні у нас планова заміна масла в двигуні, масла в рульовому управлінні. Будемо міняти масло в фільтрі воздушному, тому що вже, мабуть, з рік не мінялось. Дві заміни масла точно не дивився туди. Зараз покажу, що в нас минулого разу масло міняв 556 мотогодин було, чи що. Минулого разу міняв на інтервалі 200 мотогодин. Цього разу, поки прийшло масло, поки замовив масло, поки прийшло масло, вийшло 240 мотогодин. Але я думаю, на такому маслі не гріх проїхатись і 250 мотогодин. Рівень масла, так як залив, так і лишився. Двигун масла не бере. Проблемка невеличка тут з сальником півосі передньої бортової. Він ще почав показувати себе літом, потрошки підтікав, а зараз вже дуже серйозно тече. Ну і відповідно з заміною масла в двигуні заразом і вирішимо цю проблему. Ще нарисувалась невеличка проблема. Міняв НШ насос, бо той попередній йому вже було 2,5 роки і він вже не хотів на холостих піднімати. Не хотів на холостих працювати. Я його розібрав, бачу, там виробітка вже пішла на тих головних парах, по корпусу виробітка. Поставив новий і десь там, тут в мене перехідна плита з старого, виходить, ну з рідного НШ, можна сказати. Тут мусив пообрізати на новому, щоб закрутитися, і десь виходить, ну, з мотора масло, ну, соплить тут, бачу, десь не герметично, погано герметиком змазав там, або ж багато чуть надрізав, мабуть, більше ніж потрібно для того, щоб закрутити болти, і прокапує масло. Потрібно просто зняти і герметиком повторно замазати. От, в принципі, такий об'єм роботи на сьогодні. Ще приїхав до мене отакий от тракторець, це ДВшка 404D. Точно не пам'ятаю, з якого вона року. Може зараз десь знайду на бірці. 17-го року. ДВшка 17-го року. Теж трудяга добротний. Можна сказати, особливих проблем по ньому не було за ці 4 роки. Лише, що можна сказати, відразу лопнули муфти блокування. І то через вину власника, бо то, що блокування не розімкнулось в повороті з одноосним прицепом і розірвало муфту на 4 часті. Але власник завчасно трактор розібрав, муфти повитягав, для того, щоб не було біди, щоб муфта не потрапила під велику планетарну шестерню і не роздавила корпус моста. І так він, в принципі, їздить без блокування. Приїхав, що ми в ньому робимо? Робимо, тут опустили резинові кільця на валу підйомника, їх замінимо, і з переднім мостом втулочки порозбивало, передню, задню на балці кочення, на осі кочення, і у бортовій лівій підшипники, такі от порозбивало підшипники. Підшипник цей, може, кому будуть потрібні розміри. Це 30х62х14. Номер пошукаєте, бо я так заміряв штангелем його. І це внутрішній. І наружний 60
на 90 на 24 теж він. Ну, коротше, був дуже великий люфт, вже підшипники, виходить, втомились, можна сказати. О, тут трошки інакша система, де штопориться сама шестерня. Получається, що стає підшипник наружний, потім стає ота шестерня, потім стає тут штопорне кільце, воно так якби шайбочка надвоє перерізана, і зверху така невеличка кришечка, яка її фіксує. І тоді вже внутрішній підшипник. В Донфенгу, знаєте, що стоїть підшипник, шестерня, а вже під нею муфточка і штопорне кільце. Тобто трішки навпаки зроблено. О, зараз, в принципі, я зараз свою бортову розберу, та я покажу, що там до чого. О, і навіть зможемо порівняти розміри шестерні, розміри підшипників. Масло зливається. Там є в мене попереднє відео про те, як я міняю масло. Не будемо повторюватись на одному тому самому маслу. Знову ж заказав кроною. Такі от 10 В40. Нормально, мене воно задовольняє. Хороше масло. Фільтр масляний. VIX 7088. Ну, в принципі, все так само, як і в минулому разі. Так, і що ж нас тут малює на фільтрику? Що потрібно зробити? Перше, це витерти насухо посадочне місце. Потім що? Що тут показує? Змастити резинове колечко маслом. І потім закрутити від руки і докрутити на 3/4 оберта. Да, змастити точно. Поки збігає масло з бортової, займуся воздуханом, значить заміною масла в воздухані. Ось таке от чорне масло. Зараз зіллю і подивимося, що там буде на дні. Так, а на дні бачимо такі от відкладення. О, це наша пилюка, яка фільтрувалась. Таке, значить, це все зараз діло вимиваємо, вичищаємо насухо, знімаємо ті сіточки, що в воздухані, так само промиваємо, заливаємо свіже масло і ставимо назад. Так, відмив, відчистив, і тепер багато хто питає, скільки ж того масла наливати і куди його наливати. Значить, тут на стакані є ось такий поясочок. Бачимо його, значить потрібно залити масло по поясок. Наливаємо середній стакан, з нього має виливатись, і поки не встановиться по ту лінію. Або ж на рівні з цим стаканом середнім. Отак от пішло десь грам 700. Грам 700 в моєму випадку. Все, ставимо назад. Так, скинув я свою піввісь, чи ступицю, чи як там правильно її називати, і от можна порівняти її з ДВшкою 404 йде. Зразу по ступиці бачимо, що Донфенга ступиця набагато більша, і відповідно тут посадки підшипників більші, тобто сама піввісь товща.
По підшипниках ДВшка, внутрішній підшипник 30х62 розміри має, внутрішній 30, зовнішній 62. Донфенг, ось він, внутрішній має розміри 35х72. Тобто підшипник більший. Відповідно, по самих шестернях получається донфенговська трішки менше, має 40 зубів, донфенговська 40 зубів, з ДВ має 40-42 зуби. І вона, так візуально видно, що чуть-чуть більше. Далі по кришках і по наружних підшипниках. Кришки, в принципі, однакові, тільки що отвори не співпадають, а так кришка повністю, можна сказати, однакові. Тільки в Донфенгу більше кріпильних болтів. І по зовнішніх підшипниках, значить, з ДВшки підшипник виглядає трошки грубший, але його розмір 40х90, в Донфенга 45х85 підшипник. Тобто, так якби в ДВшки більш грубший шарик. Можливо, а можливо і ні. Отако. Може сам підшипник так якби чуть грубше виглядає. Отакі от порівняння. Зараз поміняю в своїй кришці сальники і буду ставити відповідно назад. А сальники стоять однакові, 50х72. 50х72. Зараз точно зміряю. Да, 50х72. І там, і там. Так, на цю сторону бортової у мене стояло, значить, так як по заводу, сальник 50-72 12 і 50-72 7. Плюс до нього я ще вибивав з войлока отакий от пильничок. Думав, що воно буде краще, але виходить, що навпаки. Пускає масло, пильник починає пісок і працює як абразив. Бачимо, що цього сальника воно просто-напросто зруйнувало. Значить, зруйнувало цього сальника, який стояв, виходить, наружу, для того, щоб вода не попадала сюди, пісок не попадав і так далі. В принципі, свій ресурс, можна сказати, то воно і відходило. 400 мотогодин, можна сказати, спокійно відходило, бо це рік назад я міняв, а може і більше. Цей сальник вже здався. Значить, попробую ще один варіант зробити так. Слідуючим чином взяти сальник 50-72-12. Звичайний, і замість вущого сальника поставити такий силиконовий пильничок. Це з фотон ловола, виходить. Попробувати поставити, як воно буде себе вести. Подивимося, як такий варіант буде працювати. От і все. Чергове ТО завершено. Значить, поміняв масло в двигуну, масло в рульовому, у фільтрі воздушному, в насосі паливному. Змастив всі масльоночки. Все, можна їздити, експлуатувати далі. Все, всім дякую за увагу, до побачення.